Тренування декілька разів на день, спаринги та відновлення. Криворізькі боксери Ігор Шевадзуцький і Тимур Біляк у складі Олімпійської збірної України з боксу проходять збори на базі у Конча-Заспі. Поряд інші топові спортсмени: Олег Верняєв, Жан Беленюк, Володимир Кличко. Після завершення підготовчої частини наші бійці полетять до Угорщини, де братимуть участь у міжнародному турнірі. Ми зробили великий об'єм роботи вдома під руководством нашого тренера Кринівського Сергія Кріща. А сейчас у нас идет уже, знаете, как шлифовка, вот, то есть у нас постоянно много пар, спарринги, то есть уже такое подводящие тренировки к боям. Это начало сезона, первый турнир, и очень важно начать вообще год успешно, то есть благополучно. Криворіжці кажуть, для підготовки створені всі належні умови. Залишається лише тренуватися та викладатися наповну. На спеціальну підготовку нас підводять до соревновань, осталось тут неділя збору. На стадії вже підведення, наверное, під бої, тому що ми вже десь 7-го будемо боксувати. Підготовка боксерів на фінальній стадії. Далі переліт до Угорщини і перші відповідальні бої в надважливому 2018 році. Олег Гендриксон, «Цей день спорт».